22 грудня минулого року на офіційному сайті водопостачального підприємства «Сміли» з'явилася інформація про намір КП «Водгео» здійснити зміну тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення з лютого 2022 року. 18 січня заявлені підприємством тарифи розглянула міська комісія з питань тарифів. Участь у її роботі взяв і міський голова Сергій Ананко. Комунальним підприємством було оприлюднено намір про підняття тарифу, що спричинило величезний, як на мене, соціальний бунт зі сторони мешканців нашої громади і зі сторони взагалі мешканців нашого міста. Тому ми сьогодні зібралися по цьому питанню розглянути більш детально на тарифній комісії намір підняття тарифу. Перше, наскільки я розумію, загальний тариф на водопостачання та водовідведення, який планувало підняти комунальне підприємство «Водгео», складає 81 гривню в загальному для споживачів багатоповерхового, багатоповерхівок і 75 гривень 25 копійок для споживачів приватного сектору. Я розумію, зараз ви поясните, будь ласка, не тільки членам тарифної комісії і взагалі, я думаю, громадянам міста, чому різниця, перш за все, у нас між тарифом для багатоповерхівок і тарифом для приватного сектору, і взагалі чому, з чого складається ця сума 81 гривня і 75 гривень, це в загальному водопостачання та водовідведення. На сьогоднішній день діє тариф, який був затверджений рішенням виконавчого комітету від 17.06.2020 року і введений в дію з 1.07.2020 року, це централізоване водопостачання 21 гривня 936 з ПДВ і водовідведення 22 гривні 476. Разом складає 44 гривні 412. В зв'язку з зростанням основних складових витрат за цей період з 20 по 20 на 1 січня 22 виникла необхідність підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. І є таке ще врахування плати за абонентське обслуговування. Плата за абонентське обслуговування, за обслуговування вузлів комерційного обліку по водопостачанню 11 гривень з ПДВ в місяць на одного абонента для споживачів багатоквартирних будинків, оснащених приладами обліку. Без обслуговування вузлів комерційного обліку по водопостачанню 7 гривень з ПДВ в місяць на одного абонента. По водовідведенню 7 гривень з ПДВ в місяць на одного абонента для всіх груп споживачів, які отримують послугу централізованого водовідведення. Відбулось зростання тарифу порівняно з 2020 роком по електроенергії в 2,25 рази. В діючому тарифі вартість електроенергії складає 3 гривні 16 копійок за 1 кВт з ПДВ. В плановому тарифі на рівні 7 гривень стоїть активно, але електроенергія ще буде уточнюватися трохи. Якщо залишити на сьогоднішній день тариф в тому вигляді, якому він є, підприємство не зможе існувати у цьому році, тому що енергоносії, пальне, все зросло. Питання в тому, що ми не можемо прогнозувати, що буде завтра. Наприклад, буквально тиждень назад наш поставщик прислав додаткову угоду, НКРЄ збільшили на 5 без ПДВ, там майже 6 гривень за 1 кВт доставку електроенергії. Сума договору збільшилася, річна сума договору, на 400 тисяч. Розумієте? Ці 400 тисяч потрібно теж десь взяти. Якщо взяти ці ціни по нашому об'єму, у нас приблизно 420 мегаватт до 500 в зимний період за місяць, то це 2 мільйона приблизно ми платимо за електроенергію, за саму електроенергію. Це загалом вся сума за електроенергію. Я ж розумію вас, ми не знаємо, яка буде завтра, післязавтра, через місяць електроенергія. Слава Богу, що у нас в державі стала вартість електроенергії для населення. Да, 1 гривня 68 копійок за кіловат. І люди стабільно платять і не розуміють, що для комерційних підприємств, в тому числі для підприємств водопостачання, водовідведення, тарифи ринкові і вони змінюються, можуть змінюватися щодня, подекадно, помісячно, і ми не знаємо, як вони будуть себе рухати. В загальному хотілося б розкласти структуру планового тарифу, який ви плануєте затвердити, от що змінилося з тим тарифом, який діє. Да?
4% для того, щоб ми сказали людям, що ми можемо покрити, що не можемо покрити. Якщо ми діючий тариф, у нас були складові, електроенергія, заробітна плата, податки, паливно-мастильні матеріали, ми від цього нікуди не можемо подітися. Так? Що змінилося в новому тарифі? Що ви плануєте? Комерційні вузли обліку, рентабельність? Ну, саме перше ми плануємо, і нас зобов'язує це закон 1060, який вносить зміни в низку законів про комерційний облік, про житлово-комунальні послуги. Цим законом передбачено обов'язково включення в тарифу інвестиційної складової на встановлення прибудинкових лічильників для багатоповерхівок, так називаємо ВКО, зобов'язує. Підприємство робиться за свій рахунок, але витрати включаються в тариф. Плануємо ми, і треба його зробити до 1 серпня, так як ідуть великі дуже штрафні санкції. 358 будинків у нас на оснащення ВКО плюс обмінний фонд 5%. Всього 375 лічильників. Скільки це в сумі коштує? В сумі це з ПДВ складає 5300. Я буду округляти так уже без копійок. 5 мільйонів 300 тисяч. Це зобов'язання підприємства. Підприємство може залучати якісь інші кошти для встановлення цих лічильників. В розрахунку включено за рахунок підприємства. Ну, витрати до тарифу. Ми можемо залучати кошти бюджетні там. Я зрозумів, 4% рентабельність. Це... 4% рентабельності теж вона прописана законом до 4%. Це ті обігові кошти, які покривають, як ми кажемо, декадні зростання вартості електроенергії, прожитковий мінімум, який явно буде зростати там з 1 липня. Тому що в тарифі в нас закладений прожитковий мінімум на рівні 1 грудня 2481 гривня. Він буде зростати 3 рази на рік. По державному бюджету буде ріст прожиткового мінімуму. Поки цих обігових коштів буде на такі потреби, на перекриття. Сьогодні так складається ситуація в країні, що економічно і теплопостачання зростає, і газ зростає, ціни, електроенергія зростає. Для підняти тариф у нас КП «ВодГео», хотів би нагадати, яке ми прийняли його рік тому, трошки більше року тому. На сьогоднішній день, чи на той день, було 47 мільйонів заборгованість тільки по податкам і зборам. 5 мільйонів була заборгованість по електроенергії. На сьогоднішній день підприємство при тих навіть складових, які у нас були, але всі ми пам'ятаємо, тоді було прийнято доленосне рішення про розпочаття процедури санації, банкрутства КП «ВодГео». Ми зараз працюємо над тим, щоб запустити нове підприємство, да, тому що 47 мільйонів сплати податків і зборів – це просто нереально за рахунок чи міського бюджету, чи за рахунок мешканців, це нереально зробити. Сьогодні підприємство погасило вже, чи в стадії погашення, залишилось там 2 місяці заборгованість по електроенергії, та, яка залишилася з попередніх років, підприємство власними обіговими коштами погасило. Мілянський міський бюджет жодного поворотної фінансової допомоги підприємству за попередній 21 рік не надав. Тому підприємство саме викручувалося. Але розуміємо, що ріст електроенергії, ріст заробітної плати, ріст паливно-мастильних матеріалів спричиняє зростання тарифу. Але моє побажання не настільки, це повинно бути зростання. Другий момент, який хотів би зазначити, що на сьогоднішній день підприємство частково не сплачує податки і збори. Так? В розмірі ПДВ. Чому не сплачує? Тому що ми знаходимося в стадії банкрутства, тому по закону маємо право не сплачувати, і ці 20% в принципі дали можливість підприємству 21 рік триматись на плаву. Але якщо ми вже перейдемо на повноцінну роботу нового підприємства, ми зобов'язані будемо сплачувати податок на додану вартість, і щоб не загнати наше підприємство знову ж таки ту історію, яка була попередні там 3, 4 чи 5 років, де ми прийняли КП «ВодГео» у 2021 році після місцевих виборів з різницею 47 мільйонів заборгованість з невиплатою заробітної плати, з
постійним відключенням електроенергії. Слава Богу, 21 рік ми прожили без відключення електроенергії, платимо заробітну плату і по модернізації зробили багато чого на підприємстві. Я думаю, що вже в 22-му році в нас не буде планових або позапланових відключень по постачанню водопостачання по місту. Так як ми стикнулися це в 21-му році в літній період, в 22-му, я думаю, це все буде усунуто, тому що дуже багато проведено роботи в цьому напрямку. Але в мене є але. Знову ж таки, цифри говорять самі за себе. Ріст тарифу, який ви плануєте на 22 рік, складає 83%. Це те, що я згідно вашої пояснювальної записки. Електроенергія 57%. Розумію, обігові кошти і все інше. Заробітна плата 49-50%. Да? Ви плануєте 83%. Комерційні вузли обліку, якщо ви кажете, що можна їх встановлювати за рахунок інших джерел, у мене пропозиція тоді до фінансового управління, до Богдана Валерійовича, будь ласка, давайте прорахуємо, тоді можливо, я не кажу, що 100%, тому що в міському бюджеті таких коштів в загальній сумі немає, давайте прорахуємо, можливо, часткове фінансування вузлів обліку за кошти міського бюджету для того, щоб зняти напругу з мешканців міста шляхом зменшення тарифу. Тому цей тариф, будь ласка, ми перераховуємо. Зокрема, скільки відсотків ми візьмемо приблизно? Наше і інше фінансування? Давайте сплануємо. Ми зараз продивимося, що ми зможемо по, за рахунок вільного залишку запланувати. Орієнтовно давайте планувати 50-50. По-чесному, щоб воно було. Я думаю, це буде правильно. Крім того, розкладіть мені, будь ласка, ну я ж розумію, 4% рентабельності. Ну, постанова нам пише до 4, правильно? До 4, так. Ну, давайте ми прорахуємо 1, 2, 3, 4 і до 4, ну, ви ж взяли максимальне відсоткове значення. Що ще в нас в тарифі з'явилося нового, те, що не було в старому тарифі? Всі інші витрати на рівні, а то навіть і менше, чим в діючому тарифі. Це витрати на сировину, вони розраховані по плановій потребі, без нічого зайвого, чисто все, що необхідно на сьогоднішній день. Всі витрати на рівні попереднього тарифу. Невеличкий ріст за рахунок росту цін, але 1-2%. Я розумію, оплата заробітної плати, електроенергія і паливно-мастильні матеріали, податки, збори, ми нікуди від цього не дінемося, це є той мінімальний мінімум. Якщо ми хочемо щось бачити, зміни у водоканалі, реконструкцію, крім вкладання, звичайно, коштів міського бюджету. Ми в минулому році так залучили багато коштів в соцекономрозвитку на ваше підприємство, близько скількох мільйонів? 6,7. 6,7 мільйонів гривень, це з державного бюджету ми залучили. Я все-таки сподіваюся, що воно нам дасть якусь ефективність, і воно вже дає якусь ефективність. Звичайно, ріст електроенергії ми не успіваємо за тою енергоефективністю, яку ми впроваджуємо на підприємстві, ми не встигаємо, і тому це спричина. Але з міського бюджету ми щось залучали в минулому році, там скільки, близько мільйона гривень. Да? На наступний рік чи на 22-й ми можемо запланувати ті ж самі чи вузли комерційного обліку, чи можливо виготовлення якоїсь проектно-кошторисної документації. І знову ж таки взяти участь у державних програмах «Питна вода України», на яку в цьому році Мінрегіон в принципі виділяє там певну суму коштів, де ми можемо поїхати і в Києві попросити, якщо відповідно, якщо у нас буде проектно-кошторисна документація. І можливо за кошти міського бюджету робити якісь реконструкцію загальну мереж трубопроводів там чи насосного обладнання, ПНСок, КНСок на підприємстві міста. На сьогоднішній день я не знаю, як тарифна комісія, я не є членом, звісно. Тарифна комісія. Ну, як на мене, 81 гривня, я розумію, що ви максимально сюди заклали, в тому числі електроенергію планову чуть більшу, ніж на сьогоднішній день. Давайте ми подивимося прогнозовані показники і на сьогодні будемо жити сьогоднішнім днем, ну, з таким шаленим тарифом. Для мене він, ну, дуже великий. Тому я вас прошу, управління ЖКХ. Аліна Ярославовна, ми з вами окремо попрацюємо, там, що ми зможемо з міського бюджету з приводу вузлів комерційного обліку допомогти. Управління ЖКХ, ви, Богдан Валерійович, найближчим часом, ночь впереді, може й дві, може й три, перераховуємо спільно з КП «Водгео» тариф, перевіряємо всі складові
і збираємося наступного разу для того, щоб з декількома варіантами, які я озвучив. Сміла може похвалитися, це один із небагатьох міст України. Ми п'ємо воду з-під крана фактично, ми п'ємо артезіанську воду. Вона не дешева, дійсно, і не завжди ми її економно раціонально використовуємо. Але якщо почати з діяльності підприємства, то дійсно сміляни повинні от більш, я думаю, аналіз від керівників на наступну нараду отримати. Чому так відбулося? Ми отримали дійсно підприємство, яке має 47 мільйонів боргів. Мало того, з бюджету за попередні роки там 10 мільйонів гривень давали, тільки давали підприємство. Ну, представте, з бюджету 10 мільйонів дали, і то вони спрацювали. Мінус 47 мільйонів. Ми вже не в змозі спасти це підприємство. Так? Для того, щоб такого не було в майбутньому, треба чітко проаналізувати, от саме, чому так відбулося. Так? От керівники, толкові люди, які прийшли і зараз показують результат, дійсно, минулий рік показав, що можна жити по-іншому. Ні копійки з бюджету не дано, і люди живуть. І підприємство працює і виконує всі свої функції, постачає воду. Мало того, збільшили і дебет, і свердловини почистили, і, скажімо, ми маємо певність вже на наступний рік, що влітку, на цей рік, вільніше, влітку не буде ніяких кризових таких моментів. Ми не роздуваємо штати, у нас не роздута зарплата, як Сергій Васильович наголосив, правильно, так? Вона не захмарна зарплата. Далі, електроенергія. Дійсно, це величезна складова в тарифі на водопостачання. Нам треба людям розказати, що ми зробили всі заходи необхідні для того, щоб зекономити електроенергію. Так? Тому що якщо ми її зекономимо, ми вже можемо не так підвищувати тариф. У нас ще, я думаю, є якісь певні резерви, так же? І треба говорити, що можливо з бюджету, можливо там залучати інші там, кошти ДФРР, там, не знаю, соцеконома і інше на модернізацію першого підйому, другого підйому, транспортування, КНС-ки, ПНС-ки. Багато зроблено вже за минулий рік. Це призвело до економії, оскільки ви зекономили вже електроенергії. Але для того, щоб вже остаточно затвердити тариф, ми повинні мешканцям сказати, що ми зробили все можливе вже по економії трудових ресурсів, там, електроенергії, тип енергозбереження. І, ну, скажімо, що ми всі резерви економії вже вичерпали. Сторона вже споживачів. Ми на сьогоднішній момент маємо майже 50% втрати, ми їх називаємо втрати, а це фактично крадіжки води. Мешканці повинні теж розуміти, що це гроші вкрадені в підприємства, які підприємство не отримало, а їх треба покривати. На добичу цієї води втрачені гроші. Понятно, мешканці теж багато знають, де що крадеться і, скажімо, незаконно використовується вода. Тому, якщо ми будемо небайдужими, ми будемо, скажімо, разом вирішувати цю проблему. Теж ми зменшимо крадіжки на 50%. Це резерв, які ми теж можемо не повишати тариф, так? Якщо б ці втрати ліквідувати, теж, але це залежить від нас, від підприємства і від споживачів води теж саме. От. Тому такі питання двосторонні повинні бути. Так? Споживачі зі своєї сторони повинні розуміти і ефективно, раціонально використовувати воду. А ми зі своєї сторони повинні зробити все можливе для того, щоб дійсно не підвищити. Я підтримую абсолютно, Сергій Васильович, те, що дав вам задачі. Пошукати резерви, всі можливості для того, щоб максимально, мінімально на людей навантажити цей тягар. От. Тому наступна зустріч повинна бути вже така більш інформативна, з більш глибоким аналізом всієї ситуації. Ну і прогноз на майбутнє. Ось так, є пропозиція надати час для КПВДГ стосовно перерахунку тарифів по нашим зауваженням, а саме це перерахунок стосовно електроенергії на рівні тої активної електроенергії, по якій відбувся тендер. Це перше. Друге, стосовно перерахунок стосовно інвестиційної програми з урахуванням можливості фінансування з міського бюджету 50 на 50. І третє, стосовно рівня рентабельності 1, 2, 3, 4%. І як тільки ви будете готові, будемо збиратися обговорювати ваші напрацювання. Часу у вас небагато. Раніше, чим раніше, тим краще.